сьогодні неділя. Я хочу показати вам кілька міст у Вегревіл. Це, що я сказала? Це їжа крамниця. Ні, правильно, продуктовий магазин. І газ. Там є картина на будинок і ресторан. І там лікарів та аптека. Продуктовий магазин. Там квартина на будинок. Інша квартина дуже гарна. Це лікарів та аптека. І це ресторан. Це лікар на очі, окуляри. Це є інший лікар для очі. І це місце люди, можливо, сидіти та думати. Я покажу інші картини великі. І сидіти. Там буде, там є банку, пошта. Я вже показала пошта на відео. Не ходімо. Це вулиця на неділю. Тут є речі для від. Тут речі від України. Подарунки. Вишиванки. Це овочі, це м'ясо і зелені банку і інші банку, ресторан, кіно, кінотеатр. Це нічого. Це салон, волосся. Це є офіс на бізнес. Тут теніс і басейн, будинок на плавати і спорт.